Від 8 до 12 така ціна сьогодні буханки хліба. Однак і це не межа. Адже, ймовірно, до кінця року хліб здорожчає ще на 18%. Холодна весна, а в результаті ймовірне зниження врожаю зернових культур. Підвищення мінімальної заробітної плати, скасування пільг для сільгоспвиробників, подорожчання газу, електрики. В результаті фахівці прогнозують зростання ціни на хліб майже на 20% до кінця року. Закарпатців така перспектива не радує. Ціни вже на все піднімають, я вже це не чудую ні на що. Енергоносії пішли до гори, і я рахую, що, мабуть, в цьому є складова цін. Вони піднімуть зарплати, а тарифи піднімуть і ціни піднімуть 4 рази, так куди воно годиться? Куди? Вони в ресторанах їдять, все, хліб не купляють, а ми купуємо все на базарах, в магазинах, все. А вони в ресторанах, розумієте, як є? То не годиться нікуди. Минулого року хліб уже дорожчав. Так, якщо буханка соціального коштувала від 7 гривень 25 копійок, то цього року ціна починається від 9 гривень. Жителі бідкаються і без того ледь зводять кінці з кінцями. З чого платити? Із якої пенсії? Коли кожен місяць знімають пенсію. Мала у січні місяці 1600, а зараз мені за те, що працюю. Працюю на півставки, бо не можу вижити. Посчитайте, 11 гривень, де є такі ціни? А хлібчик який печений, він як пух. Хто його знає, з чого вони зробили і роблять. І від нього вижити не можна. Самі ж продавці хліба в Ужгороді розповідають, наразі подорожчав продукт тільки в одного постачальника. Про суттєве збільшення ціни наразі не знають нічого. Люди вже говорять, що хліб по 18 гривень. То нереальна ціна, а хліб подорожчав в Березнянській по поводу того, що транспорт дорогий на гривню, інший хліб не дорожчає. І такої інформації ми не маємо. На даний момент такої інформації немає. Однак у зв'язку з весняними заморозками експерти очікують врожай нижчим на 25%. Сукупність чинників можуть спричинити суттєве подорожчання хлібобуличних виробів вже до кінця року, а точніше з осені.